В эти выходные участники общественной инициативы «Посади дерево мира» вместе с Киевзеленстроем высаживали молодые деревца. Главный девиз команды – посадить дерево с любовью, добротой и мыслями о мире. Ініціатива «Дерева миру» стартувала 25 квітня в цьому році. До ініціативи долучилися в 91 населеному пункті, понад 120 координаторів зареєструвалися. От яка ціль, головне? От яку ціль ви преслідуєте, саджаєте деревця молоді? Ми залучаємо людей посадити дерево з думками про мир, любов і гармонію, для того, щоб люди стали мудрішими і такого тепла в серцях стало більше трошки. Тому що дуже часто в новинах можна побачити якийсь там негатив, а людям сьогодні хочеться чогось теплого, доброго і щоб всі були щасливі. Ви знаєте, не знаю, як в цілому в Києві важко сказати, ну всі люди зараз стали активніші. На оболоні в нас активні люди. Постійно, коли період посадки починається, весняний період посадки, осінній період посадки, люди зараз прагнуть взяти участь в озелененні, взяти участь у благоустрої місця, де вони живуть. Тому що чисто ж не там, де прибирають, там, де не смітять, і там, де хтось зробить своїми руками, тоді інше зовсім відношення до зелених насаджень. Люди тоді це бережуть, вони доглядають і контролюють його виростання, бо дерево ж це не 5 хвилин потриматися, посадити. Дерево має вирости. Якщо ми будемо всі місця робити, то ми чогось добудемо. І в нас буде дуже гарне місто – Київ. Слава Україні, героям слава! А ти будеш присматривати за деревцями, смотреть за ними? Так, я буду за ними присматривати. Коли буде хтось їх ламати чи щось робити, я буду їх відганяти. Якось буду, ну щоб вони їх не ламали. Буду їх поливати, ухажувати за ними. І все я буду за ними робити, щоб тільки вони були гарні і красиві. І що б ти хотіла пожелати всім українцям, от, київлянам? Я хочу пожелати всім київлянам-українцям мир над головою. Слава Україні! Героям слава!